Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про особливості організації освітнього процесу на Дніпропетровщині в умовах війни. В гостях нашої студії – головна спеціалістка Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Вітаю вас. Вітаю вас. Останнім часом батькам в чати надходять повідомлення, вибирайте онлайн-форму чи офлайн-форму, як змішане буде. Як же цього року планують працювати заклади освіти, зважаючи на воєнний стан? Взагалі, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, новий навчальний рік 23-24 року триватиме з 1 вересня 23 року по 28 червня 24 року. Тобто, встановлено такий от проміжок навчального року. І організація навчального процесу, за якою формою цей навчальний процес буде проходити, це все покладена така відповідальність на органи місцевого самоврядування, тобто на обласні військові адміністрації і на засновників закладу. Тобто вони повинні визначитися з формою організації навчального процесу відповідно до безпекової ситуації в тому чи іншому населеному пункті. Так, пропонується навчання за дистанційною, очною або змішаною формами навчання. Знову ж таки, в залежності від безпекової ситуації і наявності тимчасових укриттів у даному закладі. Крім того, пропонується дітям навчатися, наприклад, в першу-другу зміну в одній школі по дві, наприклад, школи. Тобто, якщо в школі немає укриття, то ці діти можуть навчатися в сусідній школі, яка таке укриття має, і потужність такого укриття дозволяє розмістити в себе тих і інших дітей. Або, звісно, розподілити їх в першу-другу зміну. Знову ж таки, тут ми повинні враховувати і кількість місць в даному укритті, і логістику, відпрацювання, наприклад, режиму роботи в поєднанні з організацією харчування в даному закладі. В Дніпропетровській області наразі, скажімо так, зареєстровано так 822 заклади дошкільної освіти, в тому числі з філіями, з яких укриття мають 363 заклади. 859 закладів загальної середньої освіти, в тому числі філії, у яких облаштовано 565 укриттів. Ще, за інформацією обласного департаменту освіти і науки, маємо таку інформацію, що до 1 вересня 2023 року ще дооблаштовуються 290 укриттів по закладам загальної середньої освіти, які, звісно ж, повинні бути перевірені додатково для того, аби визначити можливість їх функціонування і використання, власне, за призначенням. Тобто, дійсно, левова частка ще не мають укриттів, але мають встигнути ще хтось так зробити так до 1 вересня. Але ж вони мають відповідати певним якимось вимогам, правильно? Як же Держпродспоживслужба контролює заклади освіти і наявність саме цих укриттів? Взагалі хочу зазначити, що освітня галузь України, так як і інші власне галузі, зазнала такого серйозних змін у зв'язку з воєнним станом. І, звісно ж, в пріоритеті залишається безпекова ситуація як і для освітян, так і для нас, Держпродспоживслужби, як контролюючого органу. Тому ми перед початком нового навчального року беремо участь у комісійних обстеженнях закладів освіти на предмет визначення їхньої готовності до нового навчального року. Не виключення став і цей рік, як і минулого року. Зміни сталися через воєнний стан, і ми перевіряємо додатково також наявність укриття, а саме це. Тобто по закладу ми, як завжди, перевіряємо відповідність санітарному законодавству, контролюємо такі питання, як облаштування закладу освіти, відповідність санітарно-гігієнічним вимогам, дотримання вимог щодо протиепідемічного, дезінфекційного режимів тощо. Тобто все те, що передбачає санітарне законодавство, ці всі питання контролюються перед початком нового навчального року. Якщо брати до уваги укриття, то перш за все, як я вже говорила, ми визначаємо
чи спроможне те укриття приймати певну кількість дітей цього закладу. Тобто, яка потужність того укриття, скільки дітей можна приймати, вже відштовхуємося від того і формуємо разом з керівником закладу, допомагаємо сформувати режим роботи певний. Так? Крім того, звісно, що визначається санітарно-гігієнічний стан самого укриття, тобто починаючи з оздоблення, закінчуючи утриманням самого укриття, потім наявність місць для сидіння, лежання тощо, наявність достатнього запасу питної води, а у разі, якщо відсутнє централізоване водопостачання, то і технічної води, так? Крім того, повинні бути сформовані такі бокси для зберігання сухих перекусів на той випадок, якщо діти не матимуть змогу харчуватися і тривало перебуватимуть у цьому укритті. Але взагалі хочу зазначити, що саме укриття має бути забезпечене всіми цими засобами для безперервного перебування людей в ньому до 48 годин. Тобто потім такі моменти, як наявність засобів для медичного обслуговування, тобто надання невідкладної медичної допомоги, і, звісно, це дотримання особистої гігієни. Повинні бути облаштовані санвузли, де людина може чи дитина може помити руки і таке інше. Тобто ці всі моменти обстежуються і вже. Аби отримати позитивний висновок від Держпродспоживслужби, зокрема, стосовно дотримання санітарно-гігієнічних таких моментів, ми надаємо консультативно-методичну допомогу і під час обстежень от протягом 22-23 років у нас було обстежено 1315 укриттів, вірніше закладів, так, обстежень, де є укриття, і 70% цих укриттів мали недоліки. Тому ми надавали консультативну методичну допомогу, аби люди облаштували, скажімо так, наближено, максимально наближено до санітарно-гігієнічних вимог, і наразі ці заклади перевіряються повторно. Ну, так зване страшне слово прийомка, так, для багатьох освітніх закладів. Вони вже стартували ці перевірки в освітніх закладах Дніпропетровщини. Коли саме стартували, які результати обстежень саме Держпродспоживслужби? Спеціалісти Держпродспоживслужби, як головного управління, так і його територіальних органів по області розпочали здійснювати обстеження закладів освіти щодо готовності до нового навчального року з 1 серпня 2023 року. Тобто наразі ці обстеження тривають і вже більш такі конкретні результати будуть до кінця перед 1 вересня, тому що, як я говорила, що ці заклади, які мали недолік, які ще проводять ремонтні роботи, вони обстежуються повторно. Наприклад, ще такі є моменти, як не у всіх закладах визначено форму організації освітнього процесу. І ми знову ж таки від цього відштовхуємося, і ми не можемо надати позитивний висновок чи негативний, адже провести, скажімо так, оцінку повноцінно того чи іншого закладу, не маючи перед очима конкретного режиму роботи. Ну і, звісно, вже з ним пов'язано все, і організація харчування, і перебування дітей у закладі. А в них є якийсь термін визначення цієї форми? Вони ж можуть визначатися до 1 вересня, а запустити освітній процес, по суті, не можна, так? Без позитивного акту готовності закладу нового навчального року, який має бути підписаний всіма членами комісії, комісійно, так, заклад працювати не може. Тому вони наразі якомога скоріше намагаються визначитися. Звісно, що вони всі в цьому повинні бути зацікавлені, адже освітній процес повинен розпочатися своєчасно, ми всі це прекрасно розуміємо. От під час саме обстежень, перевірок, на які нюанси ви звернули увагу саме в тих закладах, які не пройшли попередню перевірку і повинні допрацювати певні нюанси? Для прикладу, хочу зазначити, що там, де ще тривають такі тендерні процедури і з'ясовуються питання щодо форми організації саме харчування. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що отримувати повноцінне гаряче харчування під час сигналу повітряної тривоги дитина не може, тому що вона повинна швидко, навіть під час прийому їжі в їдальні, так звучить повітряна тривога, і дитина повинна швидко спуститися до укриття. Тому зараз
спільно з Департаментом освіти і науки, облдержадміністрації, Головне управління Держпродспоживслужби, ми розробили такі методичні рекомендації з організації харчування для допомоги для засновників закладів і для керівників закладів, аби вони могли визначитися з формою, способом організації харчування. Тому що можна обрати, як, наприклад, аутсорсинг, тобто укласти угоду з певною фірмою, яка буде готувати на харчоблоці в закладі освіти гаряче харчування, можна скористатись такою послугою, як кейтеринг, тобто доставкою ланчбоксів чи гарячих страв до закладу, коли буде готуватись десь поза закладом, так, в якомусь закладі громадського харчування, тобто ну, на якісь інші потужності. І, звісно, заклад може обрати такий спосіб організації харчування, як приготування страв самостійно, але необхідно, знову ж таки, підлаштуватись під систему цих, таку, знаєте, відпрацювати логістику у разі, якщо буде звучати повітряна тривога, як дітям чи залишити, наприклад, страви в їдальні, а потім повернутися. Але, знову ж таки, вони повинні десь їх розігріти, мати певну матеріально-технічну базу для того, щоб розігрівати, зберігати і таке інше, готувати. Тобто, і заклади, залежно від своєї матеріально-технічної бази, залежно від своїх можливостей, вони наразі визначаються з цією формою організації харчування. Тому що, якщо дитина перебуває 4 і більше години в закладі, вона повинна отримувати принаймні одноразове харчування. Це такий головний наразі нюанс, який є, ну, стосовно якого, скажімо так, заклади досі не визначилися і ми не прийшли до спільного знаменника. Це я ще не говорю про те, що заклади освіти повинні своєчасно погодити з Держпродспоживслужбою режими роботи, з якими вони визначаться. І, звісно ж, те меню, згідно з яким вони харчуватимуть дітей. Примірне 4-тижневе меню має бути, розумієте? Тобто такі фактори, як укриття, так, харчування і меню, оце зупиняють, в принципі, так, позитивний висновок для освітнього закладу, щоб почати вже освітній процес. Звісно, що в пріоритеті безпекова ситуація, що ми в першу чергу звертаємо на наявність укриття, але питання номер два – це організація харчування. Ми всі прекрасно розуміємо, що якщо ми десь випаде якийсь ланцюжок, розумієте, то може статися серйозний спалах. Тому ми зацікавлені в тому, щоб, перш за все, не допустити погіршення санепідситуації, тобто не допустити підускладнень серед учасників освітнього процесу. Пані Маргарито, за вашими підрахунками, результатами обстежень, які заклади 100% готові до роботи? 100%? 100% на сьогоднішній день? Ні. Жодних таких сьогодні, немає. На сьогоднішній день поки що я не можу надати таку інформацію, тому що є багато закладів, які, з якими доопрацьовуються, проводяться повторні обстеження. І навіть ще визначаються не тільки з формою організації освітнього процесу, зі способом організації харчування, але є ще такі моменти, як у нас в області дуже, як ви знаєте, через воєнний стан, через обстріли є такі райони, де ці заклади пошкоджені, скажімо так, і діти там взагалі не можуть навчатися. І вирішується питання навіть, де проводити вчителям дистанційну роботу з дітьми. Тобто от такі нюанси, звісно, все це пов'язано, все те, про що ми сьогодні говоримо, це все пов'язано з воєнним станом і з тою безпековою ситуацією, яка існує у нас в регіоні. І усунути всі недоліки, врахувати ці всі нюанси, вони мають термін до 1 вересня, так. Я розумію? До 1 вересня. У чому ж таки особливість режиму роботи закладів освіти під час воєнного стану, будь ласка, зокрема, виділіть? Зокрема, знову ж таки, особливість дистанційної форми навчання. Так, якщо обиратиметься дистанційна форма навчання, ми повинні враховувати тривалість безперервної роботи за комп'ютером. Тобто, режим роботи має бути сформований таким чином, щоб врахувати те, що є певні обмеження щодо перебування дитини за комп'ютером. Потім є протипоказання для тих дітей, які мають захворювання опорно-рухового апарату і органів зору. Це повинен бути індивідуальний підхід, батьки повинні повідомити вчителя, директора закладу, що є такі нюанси. Якщо ми обираємо змішану форму навчання, якщо, наприклад, декілька закладів навчатиметься в один день в одному закладі, ми повинні максимально не допустити перехрещення того іншого закладу, мінімізувати, скажімо так, ці зустрічні потоки, коли ця логістика буде відпрацьовуватися і перебування в укритті, і перебування в навчально-виховних навчальних кабінетах, і також в їдальні. І, звісно, очна форма. Ну,
Я так, наскільки маю інформацію від Департаменту освіти і науки, що це така якась буде мінімальна кількість закладів, які будуть працювати повністю на очній формі, так? Тому це ті заклади, які будуть мати повноцінне укриття, які мають повноцінне укриття, і які повністю можуть забезпечити перебування, безпечне перебування дітей у закладі протягом повноцінного дня, повноцінного режиму роботи. Ну і ще додалось те, що ми говорили от про організацію харчування. Уряд вніс зміни до порядку з організації харчування в закладах освіти, зважаючи на воєнний стан, і додали такі моменти, що такі поняття, як наявність базової кухні, опорної кухні або фабрики кухні. Тобто базова кухня – це той заклад, один заклад освіти, який на базі свого харчоблока зможе готувати їжу для декількох сусідніх закладів і доставляти її. Опорна кухня – це теж, в принципі, таке аналогічне поняття, тобто також здійснюватиметься організація харчування шляхом приготування в одному із закладів. І фабрика кухня – це коли от в формі кейтерингу на підприємстві, яке не пов'язано, скажімо так, не знаходиться на базі закладу освіти, воно здійснюватиме доставку для певних закладів, наприклад, одного там району чи одного населеного пункту, у вигляді таких ланчбоксів, скажімо так, або там термобоксів, шляхом шокової заморозки, потім додаткового розігріву на базі закладу. Ну, от таке інше. Тобто тут уже ми додаємо питання наявності у підприємства, яке здійснюватиме організацію харчування, потужностей певних, так, які зможуть готувати на таку велику кількість дітей. Потім контроль за доставкою їжі, її зберіганням, звісно, контроль за видачею після того, як ви там розігрієте, і, звісно ж, той транспорт, в якому буде доставлятися, тому що це повинен бути транспорт, який відповідає усім вимогам безпечності якості харчових продуктів. Тобто інше все – пакування ланчбоксів, всі моменти, які пов'язані, де є, куди торкається страва, куди торкається продукт харчування, воно повинно все бути в безпечності. Тому ці методичні рекомендації, як я говорила, які розроблені спільно з Департаментом освіти і науки обласним, там всі ці нюанси прописані. Ми сподіваємося, що кожен керівник закладу освіти чи засновник ознайомиться детально і обере для себе найоптимальніший спосіб організації харчування в поєднанні з оптимальним режимом роботи закладу. Пані Маргарито, до воєнного стану не так же були перевірки, правильно? Не такі нюанси звертали увагу не так глибоко, так до саме безпекової ситуації підходили. На що тоді звертали увагу? Як це змінилось зараз? Звертали увагу, звісно ж, на дотримання, перш за все, санітарно-гігієнічних вимог, питань в частині санітарного законодавства. І, звісно, таким своєрідним підтвердженням того, що заклад може функціонувати, це є лабораторні дослідження води питної, яка подається до даного закладу, і факторів навколишнього середовища – це освітленості, наприклад, мікроклімату в навчальних кабінетах. Якщо проводились ремонтні роботи, там проводились додаткові лабораторні дослідження. Зараз основним пріоритетом, якщо брати так, щоб… На першому місці, я маю на увазі лабораторні дослідження, це питна вода. Бо ми знаємо, що яка ситуація з питною водою у нас в регіоні, там, де через катастрофу на Каховській ГЕС Нікопольський район залишився без питної води. Знову ж таки, це також питання, яке важливе для того, аби відкрився заклад там при змішаній чи очній формі. Тобто частина Криворізького району, аби цей заклад мав також позитивний висновок від Держпродспоживслужби, ми повинні бачити, що вода питна та водопровідна, яка подається до закладу, вона відповідає нормативній документації за санітарно-мікробіологічними і фізико-хімічними показниками. Тобто повністю вона повинна відповідати нормам. Адже ця вода використовується не лише для пиття, вона може використовуватися і для дотримання особистої гігієни, і для приготування їжі. Тобто це дуже важливі питання. І раніше, от крім
особливостей режиму роботи, особливостей організації харчування, безпекової ситуації. От стандартно перевірялися Держпродспоживслужбою питання щодо улаштування, утримання закладу, відповідності санітарно-гігієнічним вимогам, тобто дотримання протиепідемічного і дезінфекційного режимів. Воєнний стан вніс свої певні особливості, вимоги, критерії, які мають відповідати освітні заклади для того, щоб вже почати освітній процес. Готуємось разом і будемо відповідальними до своїх дітей та життя їхнього. Дякую вам. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про особливості організації освітнього процесу на Дніпропетровщині в умовах війни. В гостях нашої студії була головна спеціалістка Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».